Перші 11 шкільних патрульних в Україні прийняли присягу на вірність України. Ними стали найкращі учні Коротнянської школи Ужгородського району. Це перший крок у проєкті Національної поліції та освітян під назвою «Шкільний патруль». Від першої заяви і до урочистого моменту посвяти у дитячу патрульну організацію пройшло майже півроку. За цей час відбувся відбір, тестування та навчання школярів в поліцейській справі. Підлітки до свого вибору підійшли відповідально. Я хотіла спробувати, тому й написала анкету. І ось у мене вийшло, я пройшла в шкільний патруль. І мені подобається. Олександра і ще 10 школярів у цей день вперше одягли форму юного патрульного. Віднині вони завжди будуть першими патрульними не тільки у своїй школі, а й в Україні. Треба захищати учнів, яких обіжають. Я з дитинства дуже хотіла стати поліцейським, і тут випав такий шанс, і я з ним скористалася. Да, ми проходили співбесіду, це було 3 тижні, проходила ця співбесіда, і ми це організували. Ініціативу Національної поліції керівництво школи та вчителі вітають. Кажуть, це формує правильне і доросле ставлення до життя. Ви розумієте, що законодавство воно досить складне і треба знайомитися вже з шкільної лави, треба себе готувати до цього моменту. Участь у відборі могли взяти тільки учні 6-10 класів. Спеціально для цього проєкту розроблено статут, вимоги, обов'язки та правила поведінки шкільного патрульного. Відтепер порядок у школі під контролем. Кожного дня по 2 чоловік, тобто якраз 5 днів на тиждень, будуть заступати, чергувати в стінах школи. Перші шкільні патрульні отримали погони та значки. Маючи повноваження, вони готові приступити до виконання своїх обов'язків.